53 розділ слави Ісаїї, з книги Ісаїї, говорить такі слова. «Он був ізв'язан за гріхи наші, мучим за беззаконие наше. Наказання міра нашого було на ньому, і ранами його ми ісцілились». Слава Богу, дорога церква, брати і сестри, що в цей ранішній час Господь дозволив нам прийти на це місце. Перше служіння хлібопереломлення в новому році. Ми дякуємо Богові, що Він знову дозволяє нам звершувати це служіння. Не по нашим ділам, не по нашим заслугам, а по своїй великій милості, яка ще продовжується. Дорогі мої, я хотів би, щоб ми сьогодні, як в одному з псалмів сказано, «Взойдем на Голгофу, мой брат». Зайдемо на Голгофу, моя сестра. Всі, хто прийшов на те місце, всі, хто вступив в завіт із Господом і чувствує цю велику відповідальність участвувати в тому великому служінні, дорогі мої, падьом перед Ним. Смиримося перед нашим Господом і воздамо Йому славу за те велике, що Він зробив для нас. Вставши на наші ноги, помолимося. Амінь. Слава тобі, Господи наш! Слава тобі, любящий! Слава тобі, милосердний! Слава тобі, заботящийся за нас! Слава тобі, Господи наш! Відкупителю наш! Страдалець і спаситель наш, Господи! Який прийшов на цю землю прискорбну! Який так смирив і унизив себе, Господи Боже, заради того, щоб взяти на себе гріхи того світу. Господи, яка велика Твоя Божа любов була, Бога Отця, щоб віддати свого Сина Однородженого, щоб Він прийшов у цей світ і взяв мої гріхи на себе, взяв наказання міра мого, Господи Боже, був ізв'язнен за гріхи мої. Алілуя, слава тобі, Господи Боже. Алілуя тобі, Ісус, Сину Божий, що ти пішов на цей Голгофський хрест, що ти дав добровільно прибити руки свої і ноги, Господи Боже. І Ісус, там іздівалися, там плювали на тебе, але ти молив, прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Вінець терновий був на твоїй голові, Господи. Це неможливо осягнути і передати словами людськими. Але ти терпів за нас. Був мучим за беззаконня наше, Господи Ісусе. Всі ми блуждали, як овці, без того пастера. Господи, совратились кожний на свою дорогу. Але ти прийшов, щоб призвати нас і, Господи, вести у двори дома Господнього. Алілуя! Ми є народ твій, ми є діти твої, які зібралися в цей ранішній час, Господи Ісусе. Ми дякуємо тобі, що і в цей новий рік, який наступив, ти дав право, Господи, прийти в цей дім молитви і звершувати це служіння, Господи. Я перше осознаю свою бідність і нищету перед тобою, але я понімаю, що є той, який обогащає нас, Господи. Я розумію той, який прощає. Я розумію той, який бачить, коли ми смиряємося і сокрушаємося, тоді Дух твій святий почиває і славиться у дітях твоїх, Боже. І поэтому я умоляю сьогодні, невзираючи на сани, невзираючи на положення, невзираючи, Господи, де ми сидимо, хай ми всі як один сьогодні падім перед тобою, взойдем на Голгофу, Господи, в смиренні і в благовенні, щоб сьогодні сила твоя могла почивати на стані народа твого. Благослови це служіння, благослови. Ми умоляли раніше, Господи, ми нуждалися і нуждаємося зараз. Боже, прийди і посети нас, Господи. Хай, Боже, ці браття, які будуть ставати на цей
це місце будуть благословенні Тобою. Спів і хор, Господи, хай буде благословений Тобою. І це відповідальне служіння, коли прийдуть служителя, Боже, благослови. Благослови Твій народ, очисти, освяти. І хай все і во всьому Твоє ім'я прославиться, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. За дарований час скажемо слава Богу. Ми маємо можливість сьогоднішній цей недільний день бути в домі молитви. І так, як нам нагадувалося раніше про служіння, яке ми маємо сьогодні, воно особливе є. Розуміючи відповідальність цього служіння, ми зробили деякі справи відносно себе. Правда ж, коли ми, приїхавши сюди, на це місце, знаючи хід цього служіння і відповідальність його.
Я думаю, що в нас був такий час, коли ми звертали увагу на себе, більшість на себе, дещо поправляли. В кожного з нас щось знайшлося, те, що потрібно нам було поправити, в лучшу сторону. І сьогоднішній цей недільний час дарований для нас, для того, щоб ми сьогодні могли мати участь в цій трапезі. Брати і сестри, я б хотів би коротко нагадати про подію, яка сталася на той час, коли Христос з учнями своїми участвував в пасхальній трапезі, поручивши приготовлення її, написано в одному із послань з місць Петру і Івану, які пішли і приготовили все для того, щоб кушати пасхальну трапезу. Нічого не нагадувало про те, що під час вечері пасхальної встане Христос і візьме хліб, благословить, переломить, роздасть їм і скаже. До цього не було такого моменту, коли він участвував в пасхальній трапезі. Але так сталося, що він взяв хліб, благословив, переломив і дав їм, і сказав: це є моє тіло, прийміть її, його. Після цього взяв чашу з вином, благословив і сказав: то є кров моя. Він часто говорив учням про ці речі, але написано в одному з місць, ми читаємо, що їх розум ще був не відкритий до розуміння Писання. Пам'ятаєте, в Капернаумі, коли він учив там народ в синагогі, і він сказав: хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, коли він зауважив про ці речі, то якби велике смущення було в народі, і особливо між учнями, які не зрозуміли того всього, каже, які він странні слова говорить. Їм подобалось, коли він, взявши хліби, як народ був біля нього довгий час, каже: мені жалко людей, які зі мною. І до учнів каже, що треба їх накормити, не відпустивши їх голодними, щоб вони в дорозі не ослабіли. Заботився про життя тілесне людини і про духовне. Але разом з тим людина більш вибрала для себе тілесне. Одного разу, знайшовши Христа, каже: як ти сюди прийшов? Ми тебе шукали. І що він для їх сказав? Що ви шукали мене не за того, що вірили в мої чудеса, які я роблю, а за того, що хліб їли. І що? І наситились. Так, на той час це було велике чудо в переломленні хліба. Накормилось дуже багато людей, ще й зосталося і рибу при благословінні Божому. Це досить важний факт. Згадуючи перед тим, як єврей приходив в храм на свята, ви пам'ятаєте, перед тим, як він йшов на свято, то він знав про те, що треба готуватися до свята зарані. Про те нагадував священик, який трубив трубою в шофар, і ця труба за 30 день до свята трубила, і люди чули звук труби. Це була особлива мелодія тої труби, вона не нагадувала празднічний звук, і вона не говорила про звук тривоги, що йде війна. Вона була приривиста мелодія, нагадувала про те, що людина повинна приготовитися до свята. Кожен єврей, який приходив на поклоніння, який приходив до жертвенника, приносячи жертву, він знав про голос цієї труби. Чи в дорозі, чи десь біля дому, чи, можливо, в полі. За 30 день до свята трубила вона, і він чув голос.
і все їство його нагадувало про те, що свято наближається і треба приготовитись. Брати і сестри, це не просто було так. Це було сказано в знак того, щоб народ, прийшовши на свято перед лице Господнє, був приготовлений. Як часто ми говоримо, коли ми приходимо в дім молитви, чомусь навіть пропускаємо те, що вже після спомину смерті Ісуса Христа, ми ще говоримо про гріхи. Я маю в виду в той же день і знов кажемо, як треба з ними боротися. Хоча разом із тим, приступаючи до жертвенника, який був каналом для з'єднання з Богом, і приношуючи жертву, яка була досконала жертва, приводячи її, то й чиста, без п'ятна і порока, і разом з тим, дивлячись за завісу, яка стояла перед святим святоє, яка нагадувала чоловіку про те, що гріх став між людиною і Богом. Що недосяжний Бог для людини, що він за завісою, каже для Мойсея, що я буду відкриватися над кришкою ковчега. Знали євреї, що за завісу, я не знаю, чи вони були посвящені, коли при другому храмі і третьому, чи вони знали, що там вже нема ковчега, тільки одна, один камінь толщиною, каже історія, три пальця, і цей камінь називався камінь основання, на якому стояла кадильниця. І один раз в рік священик приходив туди і кадив. Не було ковчега. Але разом з тим людина, яка приходила туди, бачила завісу. Ми говоримо про завісу, яка відділяла внутрішній двір від наружного, і про завісу, яка відділяла во внутрішньому дворі святоє від святих, то під час богослуження одна із завіс піднімалася, щоб могли люди бачити служіння. А во святоє святих була закрита, не було доступу, і всяк приходячий дивився на її. Недоступно було. Ми читаємо, що Ісус Христос, первосвященник, війшов і приніс за нас, за гріхи всього світу, одну жертву. Себе віддав. Слава йому. Це що ж велике. Вкушаючи вечеру, трапезу, я думаю, що на той час учні до кінця не розуміли, коли він зробив ось це таїнство і сказав, що виконується це, аж поки я прийду. Згадуючи один з моментів, коли священик, первосвященик із своїми синами-священниками, ідучи в суботу в святилище, і приступаючи до трапези, ви знаєте, хліби-предложення, я знайшов один із варіантів, де говориться про те, що при наступленні суботи, коли приходив священник во святилище, перед тим, як запалювати світильник, він робив каждєніє, після нього знов робив каждєніє і міняв хліби-предложення, забираючи старі, кладучи нові. 12 хлібов від колін Ізраїлю по одному. Я звернув увагу на ці речі, каже історія, що хліби, які лежали від суботи до суботи, не міняли своєї властивості. Вони були свіжими і вони мали запах. Писання нам каже, що це належало первосвященнику і священникам, які повинні вкушати во святилищі, це святиня Господня. Перед тим столом були всі рівні. Не по достоїнству, тільки одне звання давало право вкушати ту трапезу. Це священство, священник, левіт не мав право. Приходящий на поклоніння, той, який прийшов обряд очищення, омовення, який був во внутрішньому дворі, він не мав право їсти, мав право священник. Але були всі рівні перед тою трапезою. Історія говорить про те, що був чоловік, який
був відповідальність за випікання цього хліба. Була кімната в храмі, де випікався хліб. Була кімната, де приготувалось куреніє, благоухання. Із рода Гарма були люди і потомки його сини, де батько заповів для їх ніколи не їсти чистий хліб. Вони завжди їли прісний хліб. Знаєте для чого? Щоб служіння батька не було в порицанні. Щоб хтось не сказав, що він краде муку із святіліща. І він передав із рода в род для своїх дітей, щоб завжди їли хліб з примісю. Щоб люди бачили, що каже, він не виновен в посягательстві на чуже. Це досить великий приклад для нас, служителів. Я сьогодні не буду говорити о хлібах возношення, о двох хлібах або о хлібної жертви. Я б сьогодні говорив про те, що як Христос став для нас жертвою, як Він для нас став хлібом. Браття, сестри, коли ми говоримо про місце із Писання, що Давид своїми людьми, які дали ці хліба предложення, то якби Христос не нагадав про це місце, що він був невиновен, то ми б розсуждали про те, що, напевно, оплошність первосвященника або недосмотр його був, що він, яке він мав право віддати йому ці хліби. Але коли Христос підтвердив невиновність, то ми соглашаємося з тим. Каже, якщо дорога не чиста, то хліб остається чистим, сказав Давид. Але разом з тим, коли ми говоримо про жертву Христа, коли ми говоримо про вкушення вечері, тобто причастя, яке є перед нами, і ми будемо через деякий час звершати, то ми ще нагадуємо про відповідальність цього служіння. Каже, хто буде їсти недостойно, тот буде виновен. Проти кого? Проти тіла і крові Господній. Значить, це служіння в новозаповітні, воно є досить на великому рівні і славне. Бо йде відповідальність. Не тільки в духовному рівні, а й в тілесному. Коли ми говоримо про пост як такий, що упражнятися, то це не означає, що воно відноситься тільки до тіла, що ми повинні не вкушати їжі. Як насчет упражнення духа і душі? Ми говоримо про душу, що не потрібно дати розваг ніяких для душі. Якщо ти участвуєш в пості, готуючись до служіння, то для своєї душі, для тіла ти можеш не дати їсти. Ти можеш одну частину виконати, не дати їсти. Послідовність іде далі, ти можеш собі дозволити деякі розваги. Разом з тим не їсти. Ти можеш не молитися. Для духа ти можеш просто не обходити себе. Для чого? Я в пості. Для чого читати Слово Боже? Для чого вдома преклоняти коліна не раз і не два? Ви знаєте, що кожен єрей, який шанував Бога, він три рази преклоняв коліна вдома. Три рази молився. Для чого для свого духа не просити у Бога, щоб він дав мені сили, щоб перемагати всі пожадливості? Щоб знаходити щось в собі, те, що мішає мені для зближення з Богом? Я можу все відкинути, але разом з тим виконати першу частину для тіла, не дати їсти. І нема ніякого осуждення для учнів, коли Христос сказав про закваску, яку-то фарисейську і садукейську. І вони зразу про хліби, може квасне, може заквасилися, може не взяли. Ото так само і в нас буває. Чи ви замітили, коли об'являється пост, зразу, да, їсти вже не треба буде. Так, вже саме тіло одразу, всі чувства твої говорять про те, що їсти не будеш. Чи далі щось говорить в тобі? Що ще треба робити?
Там в Ісаї є, що написано, що сказав пророк, як то треба все відпустити. І на свободу, і розв'язати. Дуже багато зробити. Ви знаєте, коли може це людина робити? Коли участвує Дух Святий. Ми говоримо про оправдання, що одного разу Бог оправдав грішника, тобто нас із вами. Це місія тільки належить Богу. Він оправдує, ніхто із людей. Коли ми говоримо про освячення, як вже люди оправдані і праведні люди, то вже освячення залежить від Святого Духа, який працює в нас, і від нас, правда? І ми кажемо, це процес. Це треба пильнувати, це треба поправляти. Це не просто от одного разу, як мгновення, найшло на нас, освятилися і все. Так, ми соглашаємося з тим, що нам треба якийсь час продумати, роздумати. Помисліть, от протіпрешу над собою такої поругання від грешників, щоб не ослабіти, і так далі. Ми кажемо, це процес, і треба, ми підходимо до цього. І коли ми бачимо результат, коли іскрено йдемо до Бога, то бачимо результат, добрий результат бачимо. Ми знаємо про вину. Ми знаємо про совість. Ми про стид знаємо. Браття, сестри, ми ж все знаємо, ми ж навчені люди. Ви велику школу пройшли? Ви велику школу пройшли Божу? Коли вина тяготить над нами, як казав Давид, каже, я відкрив тобі гріх. І беззаконня відкрив. Я не скрив нічого від тебе. І ти зняв з мене вину. Алілуя. Ти зняв з мене вину. Коли ми говоримо про совість, то це чувство. Воно повинно завжди бути в християнині в належному стані. Вона повинна бути не спалена, і вона повинна бути чиста. Вона повинна говорити до нас завжди. Необережність в наших ділах, словах, поступках, вона повинна нагадувати нам. Коли ми говоримо про стид, який присущий для людини, він повинен бути. Нам повинно бути стидно за наші діла і поступки, які ми робимо. Звісно. Брати і сестри, але разом з тим, коли ми приходимо до Нього, каже, святий, хай ще освящається, праведний, хай творить правду ще. Нема приділа і границі для освящення, але є одне. Слово Господнє відкриває гріх, а кров Христа змиває гріх. Ми дякуємо Богу, Він достойний слави. Перед нами буде молитва. Я просто хотів би призвати вас, як людей приготовлених, як людей, які чули голос труби, які звернули увагу на своє життя, на свої поступки, які знали, для якої цілі ви приїхали, я разом з вами в дім молитви. Я хотів би звернути увагу, щоб з ваших уст і серця нашого сьогодні віддалась Богу пошана і подяка в цьому служінні. Браття, сестри, я думаю, то такий прийшов час, що треба сказати Богу, що, Боже, при всьому тому, що я старався, як я робив, я недостойний. То твоя милість, то твій покров. Ти хочеш стати на один шабель з достойними людьми, то стань. Ти хочеш підняти руки свої до неба і сказати, що я не такий, як той, що біля мене. Я роблю одне, і друге, і третє. Чи ти хочеш сьогодні нахилитися низько і сказати, Господи, будь милостивий. Чи ти не хотів би сьогодні подякувати Богу, що зберіг Він тебе до цього часу? Є відповідальне служіння, але воно є прекрасне. Це благодарственне служіння. Ми звершуємо не вспомині поминки по умершим, колись то, як то. Ми звершуємо в знак того, що Бог зробив для нас багато, слава Йому. Дуже багато. Що не постіжимо розуму нашому, якщо Дух Святий не відкриє.
Брати і сестри, я просто хотів би вас призвати нахилитись перед Богом, нахилитися. Нахилитися. Я знаю, що Він є серед нас. Йому буде слава. Амінь. Молимося. Благословений Ти, Господь, дарувавши можливість сьогодні мені, Господи, і мені приїхати в дім молитви, стоячи перед народом і перед Тобою, я дякую Тобі, Боже, за милість Твою. Я дякую за любов Твою, я дякую Тобі за те, що Ти поміг нам. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти спас нас. Одного разу оправдав нас, Боже, і освящаєш, і очищаєш. Я дякую Тобі, Господь. Разом з тим ми, як народ, йдемо до Тебе. Цей недільний день, Боже, перед початком служіння ми йдемо до Тебе. Ми йдемо до Тебе з подякою, з благодарністю. Ти достойний слави, Господи. Так багато милості було звершено для нас. Благодіянь, яка велика і щедра Твоя рука. Господи, яка велика і щедра рука Твоя. Ми дякуємо Тобі, Господь, і разом з тим просимо Твого благословення на хід цього служіння. Боже, перед нами буде це служіння і буде друга частина цього служіння. Господи, як нам повинні ми пильнувати? Боже, пильнувати, і разом з тим ми просимо на братів, які будуть участвувати в цього служіння, роздаючи, Господи, благослови їх, благослови, Господь. Співи благослови, хай вони будуть приємні для Тебе і для збудови нашої. Благослови народ Божий, який готувався, який, Господи, прийшов, Боже, на це свято, прийшов так. Для нас це є свято, Господи. Ми згадуємо смерть Твою. Алілуя! Алілуя! Переможений Ісус, Ти переміг смерть і ад. Хвала Тобі! І воскрес, і воскрес! Благословене Твоє ім'я, Господи! І тому до Тебе сьогодні ми кличемо і піднімаємо свій голос. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Твоя рука щедра була до нас. Боже, 3-го, 4-го дня. І сьогодні, благоволивши до нас, давши нам таку можливість, ми приїхали сюди, на це місце. Багато із наших братів, сестер не мають цієї можливості по причині хвороби. Господи, благослови їх там, де вони сьогодні можуть наблюдати це служіння. Благослови їх, Господи. В ім'я Ісуса Христа, хай буде проявлена милість Твоя. Дехто із них не може, такий не має можливості. Господи, але торкнися Духом Святим. Торкнися Духом Святим, Боже, для оздоровлення. І нас тут людей, які ми готові, готувалися, прийшли сюди, Господь, провіряючий. Ти провіряючий, Господь, і тому ми перед Тобою, перед Твоїм Словом. Хай Слово Твоє буде живе і діюче і надалі. Благослови, Господи, хід цього служіння від початку і до кінця. Всяка справа, яка звершується в Твоїй церкві, Господи, чи то спів, чи вірші, чи проповіді, Боже, хай все буде для слави Твоєї і для нашої збудови. В ім'я Ісуса Христа просимо, благослови. Тобі хай буде слава, подяка по віки. Амінь. Наш Отець, Боже мій.
Слава Богу, брати і сестри, що Бог для нас дав цей недільний день, в який ми маємо особливе служіння. Особливе служення. Вспомин смерті Господньої, що ми можемо приєднатися до тіла і до крові Господньої і подякувати нашого Господа за велике спасіння, яке звершене для всіх людей на землі. Для всіх людей на землі. І для продовження служіння сім'я Сідловських і Близнюк бажають заспівати пісню. Хай Бог благословить, ви вже виходьте. Ви вже виходьте, бо в нас часу так мало. Видна из города та темная гора, уж много лет назад там распяли Христа. На крест веден он был, и кровь за нас пролил, хоть не достоин я и взгляда его был. На крест веден он был, и кровь за нас пролил, хоть не достоин я и взгляда его был. О, сколько жизни смерть Иисуса принесла, грехи простила, радость и любовь дала. И для тебя, мой друг, и для тебя, мой брат, Он победил на той горе и смерть и ад. И для тебя, мой друг, и для тебя, мой брат, Он победил на той горе и смерть и ад. Приходят все к концу спасительные дни, Кто не принял Христа, спеши, душа, спеши. Он за тебя страдал и грех твой убелял, Своей любовью все и всех вокруг прощал. Он за тебя страдал и грех твой убелял, Своей любовью все и всех вокруг прощал. Друзья, как хочется всегда Иисусу петь за то, что Он не дал навеки умереть. Великий силен Бог, Он любит свой народ, как благодарен я Ему за подвиг тот. Великий силен Бог, Он любит свой народ, Как благодарен я Ему за подвиг тот. Слава. Слава Богу, брати і сестри. Хочеться на цьому місці саме найперше прославити ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Його ім'я ми зібралися, Його ми сьогодні згадуємо. Він є серед нас, так вчить Слово Боже. І проповідуємо ім'я Ісуса Христа, хай воно робить нас сильними, укріпляє і відкривається ще тим, хто не пізнав правди Божої. Хочу прочитати місце Божого Слова, це Євангелія від Луки, 18 розділ з 31 вірша. І взявши 12, промовив до них, «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганим,
буде осміяний, покривджений, опльований і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. І послання апостола Павла до римлян, 5 розділ, 8-9 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Амінь. Слово Боже, воно завжди є живе, воно завжди є діяльне. І я дуже дякую Богу сьогодні за цей день. Ви знаєте, я по-різному думав в своєму серці, казав, Боже, може стояти тут, на цьому місці, це не просто стати, це є велика відповідальність. А ще особливо, коли причастя, спомин смерті Ісуса Христа, ми розуміємо, що всім нам потрібно покорення, нам потрібно смирення, нам потрібно освячення, казав брат Славік, потрібно наближатися до Господа. І це велике відповідальне, особливо на тих, хто несе служіння, дуже велика відповідальність. Но ми чуємо голос Духа Святого, як звучить церкві вашій, слава Богу, що Бог говорить, це є наша спільна праця, народ ревнує, браття стоять на стражі, взивають до Господа, і Господь зливає свою благодать. Щоб зійшла благодать на це місце, нам треба всім піднімати очі до неба, піднімати взори до неба. А Бог обіцяє, згідно свого святого слова, каже, я є з вами завжди. Я є з вами, я вас не залишив. Я буду, каже, вислуховувати ваші молитви, коли ми серцем своїм будемо кликати до Бога. Був час, коли Ісус Христос, ми співали пісні на різдвяні дні, каже, залишив славу неба, прийшов на цю землю, щоб дати мир, щоб дати полоненим визволення. І кожен із нас розуміє, що Господь – це не просто людина, якась прийшла із землі. Христос прийшов з неба. Він навіть не Син Божий, Він є Бог, названий Сином Божим, названим Сином Людським, але Він є Богом. І пише Біблія, що Йому поклонялися там у небесах десятки тисяч, по 10 тисяч, по 1000 тисяч. Каже, багато-багато ангелів, яких, може, нам трудно перерахувати, перечислити, поклонялися Господу Ісусу Христу. Но пише Біблія, що Господь так доводить свою любов, щоб оправдати нас, спасти нас. Ісус залишає небо, залишає славу неба, іде на землю, щоб врятувати тебе і мене, і дарувати спасіння. І пише Біблія, Він не просто взяв хрест, переніс страждання, переніс муки. Слово Боже говорить, так як звіщали пророки про людського сина, Він буде виданий поганам. Люди, які не знають Бога і мають істинного поклоніння Господу, і вони, як би не було, знущаються, сміються, опльовують. Він буде осміяний, він буде покривджений, він буде опльований, його збичують, його уб'ють, але третього дня Христос воскресне. І все це сталося, брати і сестри. Ні одна йота з цього закону, яка тут написана, ви знаєте, не було так, щоб щось Бог усунув, закрив, щоб не було збичування, може не було насмішок, не було плювання. Все воно сталося, все це Христос перейшов заради мене і заради тебе, щоб я разом з вами, ми мали спасіння і вічне життя. Дякуємо за це Богові. Дякуємо за це Богові. І сьогодні на цьому місці ми вже як церква, ми переглядаємо свої путі, ми переглядаємо свої шляхи. Ми кажемо, Господи, ми хочемо Тобі служити, ми хочемо своє життя присвятити для Тебе. Благослови нас. І ви знаєте, Бог дає певну працю, Бог дає певні служіння кожному із нас. І ми провіряємо, як ми виконуємо це служіння. Як ми поступаємо, Боже Святий, чи все воно в порядку. І коли Дух Святий нам щось нагадує, ми перше, ніж прийняти святе причастя, ми спішимо поправити, простягнути руку до брата, до сестри. Ви знаєте, вітаємося, просимо пробачення. Треба підійти до служителів чи до дитини. Ми стараємося це зробити. Щось ми зробимо зараз тут. Ви знаєте, коли є молитва, щось може потрібно ще вчинити вдома, а може піти навіть до сусіда, може подзвонити до колеги на роботу, якщо не встигли зробити до цього часу. Но ми це робимо, тому що так вчить Слово Боже на Господній вечері. Людина саме найперше нехай випробовує сама себе. Вникає в себе, роздумує про себе.
Зараз ми не картаємо вас, ми не вчимо вас, ми не судимо вас. Біблія вчить на Господній вечері, вибачайся. Людина судить себе, людина вникає в себе. І тому, ви знаєте, так само і я в своєму служінню вникаю в себе. Боже, чи все я зробив правильно, чи все поступив правильно. Здається, для чого зараз тут говорити про ті речі, які вже пройшли? Відчуваю, ви знаєте, перед Богом і перед вами, брати і сестри, певну вину. І прошу Бога пробачення. Бог бачить покаяння вдома. Але що можна поправити тут, хочеться поправити. Будучи на цьому служінні, багато Дух Святий побуджував серце говорити слово пророче. Я подивився, що в мене повторяються ті самі помилки, які повторялися на Україні. Бог стукав, Бог давав слово, я чую слова. Ви знаєте, я чую до направлення, до одного, чи до другого, чи до церкви. Ви знаєте, я не можу зібратися силами, я закриваюся в собі, я починаю мовчати. Я борюся, я стримую раз, я стримую другий раз, я стримую третій раз. Ви знаєте, воно так назбиралося багато в моєму нутрі, в тому моєму серці, що я кажу, Боже, прости мені, милосердний Господь. Чи це служіння, яке ти даєш, Господи, робиться воно відкрито, повністю, досконало? Брати і сестри, ви не думайте, що я прийшов щось сказати. Ви знаєте, я хочу, щоб кожен заглянув в себе. І якщо можливо щось звершити, поправити, його потрібно. Я дуже дякую Богу, коли браття звершили пісти молитву. Вибачаюся, трошки зараз така ситуація, що і діти хворіють, і десь і ми торкається нас ця хвороба, грип переносимо, але дякувати Богу дає нам сили. Ви знаєте, коли був пісти молитва в вашій церкві, я так на третій день чую, як Господь Духом Святим, брат Лаць, проповідує Слово Боже, а я так чую Духом Святим, як Бог відкриває, серця кличу до Господа, Господи, як я нуждаюся сьогодні в молитві, як мені потрібна сьогодні Твоя благодать. Ви знаєте, чую серця багатьох людей на цьому місці, кричу до Бога, Боже, як я нуждаюся, щоб Ти прийшов у моє життя і зараз мене зміцнив. І чую далі Дух Святий говорить, якщо ти хочеш поправити, якщо ти хочеш зняти всякий тягар душі, не бійся, іди до мене, я Господь Бог твій, я тобі допоможу, я тебе укріплю. Ви знаєте, в кінці вийшло багато дітей, стали на молитву, почали звершати молитву. Хтось кається, хтось плаче, хтось може вийшов, Господь знає серця. Але як хотілося, щоб вийшли, щоб були ті люди, які волали до Бога, Боже, як я на цьому місці потребую тебе. Ти бачиш стан моєї душі. Господи, моє серце до тебе лине, поможи мені. Браття і сестри, якщо ми не переступимо цей бар'єр свого я, якщо ми себе не унизимо, якщо ми не зможемо перемогти те, що ставить нам перешкоду наш власний розум, а може навіть десь щось скаже диявол, що ти робиш, на тебе всі будуть люди дивитися, ми прийдемо на це місце, ми підемо з тим тягаром назад, і нічого не зміниться в нашому житті. Христос є тут, щоб рятувати. Христос є тут, щоб допомагати нам. Христос є тут, який любить мене і тебе, брат і сестра. І Він простягає руку до тебе і каже, дитина моя, прийди до мене, я твій Бог. Я тобі допоможу. Слава Богу. Ви знаєте, ми готувалися до Різдва. Я бачу, як прекрасно готується хор, і особливо ті, які співають, які славлять Господа в піснях, в своєму серці. Вони кажуть, Боже, ми хочемо ж прославити Тебе піснями. Найкращі пісні, найкращі слова. Це ж навіть не для людей, це для Бога пісня, це для Бога молитва. Боже, допоможи нам прославити Тебе. Ви знаєте, на одному із зібрань я чую, як Дух Святий відкриває і говорить до одної співучої групи, не буду називати хто. Каже, Господь, я бачу Твої наміри. Я бачу серце Твоє, що Ти хочеш прославити мене всім своїм серцем і всім духом своїм. Щоб Твоя пісня дійшла до мене, а благодать моя торкнулася народу мого, то зроби так і так. Зроби в домі своєму. Жінка поправ свої відносини з чоловіком. Чоловік поправ свої відносини з жінкою. Подивіться, які стосунки з дітьми. Провірте себе. Тоді приходьте перед Боже лице. Воздайте славу. Я благодаттю своєю укріплю ваші душі і ваші серця. І моє слово буде торкатися народу Божа. Слава Богу, брати і сестри. І ми звіряємо себе, ми провіряємо себе. На одному зібранні я чую, як брат, ви знаєте, молодий брат, це брат Руслан, просить Бога, Господі,
Благослови моє життя, благослови мою долю. І чую серцем, як Дух Святий каже, я, Господь, який благословляю тебе, я буду з тобою. Я бачу, як сестричка Оля взиває до Бога і каже, Господи, чи ти забув про мене? Чи в мене нема долі від тебе, Господь? А Бог каже, дитя моє, я твій Бог, я твій Бог, а ти дитина моя, не переживай, не сумнівайся в мені, довірся повністю мені, йди за мною, сповняй мою службу, то, що я поклав тобі на серце. І я благословлю тебе, ти побачиш це благословіння у своєму житті. Ви знаєте, я знов збираюся, знов мучуся, Бог тривоже серце, я все це змовкаю, змовкаю, змовкаю. Пам'ятаю, брат Саша читає лист із Каліфорнії про те, що тривоги йдуть. Ви знаєте, біди тривоги йдуть, може на цей край, може на цей штат. А перед тим в серці своєму знову чую слово. Каже, як близько, як скоро той час. І Господь прийде зі славою неба судити народи. А ти, мій народ, попильнуй ще трохи. Пильнуй над словом моїм. Пильнуй над наукою моєму. І я, Господь, сильний захистити тебе від тої години випробування, яка йде на весь світ. Слава Богу! Бог каже, що Він з нами. Він нас не оставить. Ми переживаємо за доми, народжуються діточки. Ви знаєте, сім'ї ростуть, що буде завтра. З нами, з батьками, з нашими діточками. Може, матері, може, батько переживає. А Господь каже сьогодні, збережи слово моє. Тримайся науки моєї. Я маю владу, я маю силу захистити тебе від тої години випробування, яка йде на весь світ. Брати і сестри, чому я роблю цей обзор? Що можна поправити, я хочу поправити. Я не хочу це забрати назад. Я плакав про це вдома на колінах. Я знаю, що Бог дає оправдання. Бог дає. Ну, що треба звістити перед вами, хочеться сказати. Молодий брат Сергія Башка, син, співає на одному служінні. Вийшли деякі дівчата, з ним маленькі співають. Сестра Алла, наскільки я її пам'ятаю, за піано підогріває пісню. Ви знаєте, йде пізніше молитва, і знов Дух Святий відкриває. Якщо ти хочеш збудувати сім'ю на чистих євангельських відносинах, чистоті і святості, то я, Господь, це благословляю. Двом є краще, ніж одному. Но далі знову йде слово. А тим, що побралися, я говорю, не шукайте іншої любові. Не руйнуйте те, що збудував Господь. Просіть мене любові Христової, тому що, що Бог збудував, людина нехай не розлучає. Слава Богу, брати і сестри. Це робить Господь, це вчить Біблія, щоб наші сім'ї були здорові, щоб будувалися нові сім'ї, щоб людина не блуждала, може, пригнічена, втомлена. Якщо ти хочеш женитися, заміж виходити, пише Біблія, не забороняє, одружуйся, виходь заміж, але бережи себе в чистоті, бережи себе в святості. Господня рука буде над тим, і благословляти буде Господь. Но коли вже збудована сім'я, Бог каже, пильнуймо, не шукай собі іншої любові, бо любов Божа дана одна, і що збудував Бог, хай ніщо ніколи не руйнується. Ви знаєте, на кінець хочеться сказати, було закінчення служіння вже старого року, новий рік, і брат Саша звершає молитву за церкву, за всіх, за користів, за вчителів, ви знаєте, регентів, діаконів, за всю церкву молиться, каже, Господи, благослови народ, благослови церкву, подай свою благодать. І ви то, знаєте, знову приходить слово від Господа, і чую, як Бог каже, церква моя, це я, Господь, будую свою церкву, і я ще поширю працю в цьому народі. Ви знаєте, йде так чітко, йде так ясно. Є переживання за одне, є переживання за друге. Якщо, каже, будете триматися постанов моїх, того здорового образця, який написано тут, здорової науки, розшириться ще більша праця Господня. Бог дасть благословення всім. І з документами, і з роботою. Ви знаєте, і устройство піде. Це буде, коли будемо триматися Божого Слова і Божої науки. Брати і сестри, я вірний Бог, який робиться в нашому житті. Для чого я це говорю? Себе оправдати? Ні. Перед вами щось сказати, ви знаєте, ні. Я хочу подякувати Богові, який є люблячий, добрий і милосердний. І може нам здається, Господь нараз не чує далеко від нас. Ні, Бог є живий. Сьогодні ми згадуємо смерть Христа. Сьогодні згадуємо зневаги Христа, осміння Христа. Але серед нас Він як цар, як владика.
Він управляє життям нашим, Він управляє диханням нашим. За кожне те слово хочеться вклонитися Богу до землі і сказати «Слава тобі, Боже, що ти чуєш благання серця мого і моєї душі! Який ти добрий, який ти люблящий, який ти милосердний Бог! Як мене раз сумні підходить до серця, може далеко не чує Господь! Ні, брати і сестри, Бог чує тебе і Бог чує мене! Я хочу, щоб ми разом зараз поклонилися Богові за Його дивну любов. Якщо дає Бог оправдання тобі і мені, прийдім щирим серцем, ще скажім, що нас тривожить. Хай ласка Божа, вона сходить з небес. Дух Святий дає мир і спокій у наші серця. І тоді з відвагою ми простягнемо руку свою до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Бачиш наші серця, Боже святий, ми молим Тебе, ми благаємо Тебе, благословений Бог, прости, Боже святий, що було не так в нашому житті. Нехай сила Твоєї святої крові, вона сьогодні обмиває наші душі, наші серця, наші доми. Господи, що ми достойно участвували в Господній вечері, Боже, благаєм помочі Твоєї, Дух святий, крабедиски, бедоробадика, бадикла, бадикла. Ти бачиш, як душа наша мліває за дворами Твоїми, за небом Твоїм, Господь, крамани сен олкрі, бадико, бадикломи. Ми дніми сьогодні нас, Господи, для цього славного служіння, Боже, краміна штуби, дикама, неклоба, дифарамана, гесі. Підніми сьогодні нас духом Твоїм, крамани сен тобі, дикоба, диклоба, дикроми, щоб у своєму житті ми все вчинили по слову Твоєму, Господь, і дякували за все, Господь. Благословений Боже наш, благословений Отче наш, ми щиро дякуємо Тобі за це зібрання. Дякуємо Тобі, що можемо зважити стан свого серця. Дякуємо Тобі, що Ти говориш до нас, Дух Святий. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти любиш нас. Ти бажаєш добра. Ти даєш нам направлення через Своє Святе Слово і через Духа Святого. І ми просимо Тебе ще раз і ще раз. Господи, зглянься, освяти, очисти пречистою своєю святою кров'ю і дай нам надалі сповняти Твою волю з відвагою, щоб Ти прославився через молодих і через старших. Благослови всю церкву, благослови зараз служителів церкви, благослови, що ми до святині Твоєї підходили зі страхом, стремтінням, вникаючи в себе, провіряючи себе, щоб оправдання приходило крові Ісуса Христа і благодать Божа огорнула кожне серце. Боже святий, зглянься, ти великий, ти добрий, ти славний Бог, тобі належна хвала, тобі належна подяка, обновляй духом твоїм святим у цьому покликанні, до якого покликав ти нас, Господь. Дай слово твоє всім нам, проповідникам, говорити з відвагою, не боячись, Господи, противників, але звіщати про правду твою,
Благослови левитів, співаків, молодих і старших, щоб наші молитви, наші пісні, вони були в помазанні Твоєму, а життя наше відповідало Слову Твоєму. Благослови церкву, Господь, щоб небо відкривалося, дощі благодаті зливалися з небес, Дух Святий діяв, торкався кожного серця, і ми й не йшли, ми бігли, наше серце рвалося додому молитви, коли знову і знову ми зійдемося разом, будемо просити Господа, а Бог відповідатиме Духом Святим. Боже Святий, дякуємо Тобі за все, благослови надалі це зібрання, а Тобі поклоняємося, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Господу, дорогая церковь! Хор исполнит гимн, повествующий о подвиге Иисуса Христа на Голгофе. И этот подвиг Иисуса Христа, он открыл дорогу Духу Святому в сердце уверовавшего человека. И когда Дух Святой поселяется в сердце человека, он становится другой личностью. Человек становится более чувствительной личностью. Что это значит? Это значит, что он более скор на слезы, когда есть для этого причина, когда у ближнего беда, когда где-то что-то случается, человек чувствует это, переживает, эмоционально выражает. Но еще более, человек более скор на хвалу, радость и на благословение Господа, когда он видит даже маленькую причину для этого. И эта песня, она говорит о том, что наше сердце, слезы текут из глаз, когда мы думаем о страданиях Христа. Но смотрите, Христос живой. Прислушайся к хвалебным гимнам, к тому победному дню, когда Господь совершил эту победу. Yes.
Читаю Слово Боже 1 Коринфянам, 1 розділ, 18 віршик. «Ібо Слово Христе для погибаючих юродство єсть, а для нас спасаємих – сила Божя». І другий розділ з першого віршика. «І коли я приходив к вам, браття, приходив возвіщати вам свідчення Божє не превосходстві слова или мудрості, ібо я розсудив бить у вас не знающим нічого, кроме Ісуса Христа і притом розп'ятого. И был я вас в немощи, и в страхе, и в великом трепете. И слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божьей». Сідайте, будь ласка. Брати мої, дорогі сестри, апостол Павел пише, коли я приходив до вас, коринфяни, то я приходив в великому трепеті, в великому страхі, в великому переживанні, і рішив не знати вас нічого, крім Ісуса Христа, і при тому розп'ятого. А чому, апостол Павел, ти не проповідуєш Христа Ісуса сильного, власті мущого, того, який в свій час був там на човні, який встав і сказав, для моря, море умовкне, перестань. А чому, апостол Павел, ти не нагадуєш Ісуса Христа там, в Коринфській церкві, і проповідуєш Його, який в свій час стояв у гроба Лазаря, і сказав, Лазар, вийди вон. І умерши, який 4 дні був у гробі, вийшов. Але апостол Павло для мене каже, саме головне, я хочу бути в вас, коринфяни, і не знати нічого, крім Христа Ісуса, і при тому розп'ятого. І навіть не каже воскресшого, але розп'ятого, який в силі і в славі свій воскрес із мертвих. Чому? А тому що там Ісус Христос був розп'ятий за тебе і за мене. Тому що там Він купив тебе і мене дорогою ціною, ціною своєї крові. Павел розумів, той, який в свій час гнав християн, якого зупинив на дорозі Ісус і сказав, Савул, Савул, що ти гониш мене? А хто ти, Господи? Як так, Савул ніколи не думав, що він гонить Господа. Він розумів, що він рівнітель за Господа. Він стоїть дійсно за правду Божу. Він єретиків гонить, то не Господа. Але коли Ісус його зупинив і сказав, а хто ти, Господи? А я Ісус, якого ти гониш. Трудно тобі йти проти вражна. І тоді Павел помінявся зовсім. Каже, то, що для мене було преимуществом, то ради Христа я почав все щитою. Да і все почитаю щитою ради превосходства Христа Ісуса. Для Нього я від всього відказався і все почитаю за сор. Замічайте, Павел тоді для себе Христа Ісуса. І при тому розп'ятого. Чому? Тому що він був розп'ятий за мене, за мої гріхи, за мої неправильні вчинки. Він простив мої гріхи. І тому я хочу сьогодні нічого більш не знати, крім Христа Ісуса, і при тому розп'ятого. І 18 вірші першого розділу каже, «Ібо слово Христе для погибаючих єсть юродство, но для нас спасаємих це є сила Божя». Слово Христе, дорогі мої, я хотів би, щоб ми сьогодні в цьому собранні розсуждали о Христе, щоб ми дійсно нашими думками прийшли на ті місця, де Син Божий за тебе і за мене страдав. Ми святкували Рождество Христове. Видати, Його народження, це було унікальне народження. По правді, родила Діва Марія. Каже, в свій час вона звертається до ангела. А як це може бути, коли я чоловіка не знаю? Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Посему рождає моє святое, називається Сином Всевишнього. Замічайте, він був зачат від Святого Духа. Це було особливе, унікальне народження. Діва Марія родила Сина Божого Христа Ісуса. Його унікальне народження було в тому, що на 8-му місці в Остініце. Родився там в бідних віфлеємських яснях, там в хліві, там, де скот стояв. Син Божий, той, який був Богом. По правді, і апостол Павло, він не почитав хищенням бути равним Богу. Так, він був равний Богу, але так унічижив себе. Прийняв образ раба, зробивши подобним чоловіком. І по виду став, як чоловік. Смирив себе, був послушний до смерті і смерті крестної. Замічайте, це наш Бог, це наш Господь, який прийшов на цю землю, остав славу небесну, хори ангелів, і прийшов на цю землю, родився в бідних віфлеємських яснях. Його життя було унікальне. По правді, люди не могли його зрозуміти. Сейчас священники, пересвященники чекали Месію, знали, що прийде Месія. Ну, коли прийшов, не зрозуміли, не впізнали. Як так родився в бідних віфлеємських яснях? Перші прийшли пастухи, а потім волхви. Як так, що не до нас він родився? Як так, що він з бідняками має справу? Що він йде там, де грішники, там, де митари, там, де блудниці? І осуждали його, не розуміли. Життя його було унікальне. Толпи простих людей ходили за ним.
любили слухати його. А Христос сказав: «Не здорові мають нужди во врачі, на больний я. Я прийшов спасати не праведників, а не грішників. Син Божий прийшов. Отаке життя його було на цій землі. Він заходив туди, куди його кликали. Заходив до митря Закея, і люди його осуждали. Він прийшов до грішного чоловіка. Але куди заходив Христос, там все мінялося. По правді, обстановка мінялася, люди мінялися. І той Закей вставав посеред всіх і казав: «А тепер, кого чим обідів, воздам четверо, а половину імені моєго продам і роздам нищим. Нині прийшло спасіння дому сьому, тому що він син Авраама». Дорогі мої, його смерть була унікальна, була неповторима. Він був обізображений паче всякого чоловіка. Він помирав на Голгофі, святий, безгрішний, Божий син, той, який дійсно міг би умолити Отця Небесного. І він вислав би більше 11 легіонів ангелів. Але пішов добровольно, пішов на Голгофу, на хрест і дав людям, щоб його розпили. Люди грішні розпинають святого Божого Сина. По правді, це була унікальна його смерть. Його воскресіння було унікальне. Він воскрес, первенець з умерших, піднявся. І навіть стража, яка була стояла, пала як мертві. Чому? Тому що це був Син Божий. І його воскресіння було особливо унікальне. Перед своїми учениками, зібравши їх на гору, благословивши їх, протягнув свої руки і воздійся перед ними на небеса. Дорогі мої, це Христос, Божий Син. І тому хай Господь благословить нас, щоб ми сьогодні дякували Його за те, що Він все зробив для нашого спасіння. І автор одного вірша каже: «Я хочу розказати о Христі, о Спасителі нашої Вселенної. Ми розп'яли Його на кресті, на воскрес Он в любви неизменной. Он снял тяжкое бремя грехов, благодатью Своей прикоснувшись, путь открыл в небосводе миров, ведь любовь Его – вечная сущность. Кто бы знал, что на землю сойдет Божий Сын, как виновник спасения. Он творит все весьма хорошо, что виною стало грехопадение. Почему Он, Создатель Бог, принял смерть на кресте от творения? Разве Он по-другому не мог без креста совершить примирение? Только Он, проявляя любовь, ко Христу пригвоздил своеволье и пролил неповинную кровь, осолив послушание солью. Кто стремится к познанию Христа и Ему отдает свою волю, примет Божью любовь у креста и небесную лучшую долю». Дорогі мої, разве він не міг інакшим способом спасти людей? Так, це був Божий план. Це був досконалий план спасіння Божого. Святий безгрішний взяв твої мої гріхи і пішов на Голгофу, і віддав своє життя. І там помер за тебе і мене, щоб тобі і мені дати життя, і життя вічне. Хай Господь благословить нас. Церква дорога, ми будемо завершати другу частину нашого служення. Дуже важливе і відповідальне служення. Тому що ми сьогодні знаходимося тут, щоб бути учасниками трапезі Господній. По правді, ми готувалися до цього служення. Розуміють відповідальність нашу. Хай Бог благословить нас, умножить віру і дасть дерзновення. Читаю я 11 розділ з 23 вірша. «Ібо я от самого Господа прийняв то, що я вам передав, що Господь Ісус ту ніч, котрій предан був, взяв хліб і возблагодарив, преломив і сказав: «Примите, идите, это есть тело мое, за вас ломимое, это творите, мое воспоминание». Также и чашу после вечери сказал: «Эта чаша есть новый завет в моей крови, это творите, когда только будете пить мое воспоминание». Давайте сесть на наши ноги, мы будем завершать молитву за хлеб. Церква дорога, ми на своїх руках тримаємо цей хліб. Ми помолимося Господу і будемо вірити, що після молитви ми будемо мати силу тіла Христового. Будемо приймати тіло Христове. Христос свій час сказав: хто не буде їсти, не буде пити, не буде мати в собі життя. Хто буде їсти і пити, той буде мати в собі життя, і життя вічне. Коли ми приймаємо участь в трапезі Господній, ми присоединяємося з Господом і стаємо одне з Господом. І ми смерть Господню возвіщаємо, аж доки Он прийде. Давайте ми помолимося, хай Бог благословить всіх нас
і благословить цей хліб, дасть нам прийняти, як його тіло, молимося. О, Господь, аж до ябіду, святий Аво. О, Господь, карман, ти віряви, зурби, штрави, тебе глави, тебе грабіте, Господа. Аллилуйя, бідюк, святий Аба, Отче. О, карман, ти віряви, зурби, штрави, тебе глави, тебе грабіте, Господа. Аллилуйя, бідюк, святий Аба, Отче. О, карман, ти віряви, зурби, штрави, тебе глави, тебе грабіте, Господа. О, ми благословляємо Тебе, наш Ісус, хвала Тобі, слава Тобі, Господь. Честь і подяка Тобі, вічні благословен наш Бог. Аллилуйя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, благослови Тебе, Господь, благослови Ісус. Дай нам Його приймати, як тіло Твоє святе, в якому є життя. Благословіння наше, Господи, Бордаш. Аллилуйя, мій карман Тобі, Рабі. О, Ісус, і весь народ Тобі благослови, Господи, Бордаш. Нас тортилів благослови. І будь ламати, Господь, роздавати народу. Ава, Отче, а святий Твій народ, Господь, а святий нас, родинів, Бородач, і благословить нас своїм благословенням, Господаре Бог Тож, щоб весь народ і приймав не на суждення, на благословіння, Господаре Бог Тож. Аллилуйя, мій Дух Святий, Ава, Отче, о, благословен наш Бог, аллилуйя, мій, благословен на Твій святий ім'я, Ісус, Тобі слава, Тобі слава, о, Тобі хвала, Тобі честь і поклоніння, Господь. Аллилуйя, мій Дух Святий, Аба, Отче. Ми благословляємо Тебе, наш Господь. Аллилуйя Тобі, Ісус, що ради нас Ти віддав своє життя, щоб нам дарувати життя і життя вічне. Для нас Ти оставив це служення, важливе, відповідальне і благословенне служення. Коли ми участі в тілі і в крові Твоєї, Господь. Наша молитва до Тебе в цей час, тримаючи цей хліб на своїх руках, благословити Його, Господь. І дай нам приймати як тіло Твоє святе, бо ради, щоб мати життя. Боже наш, а святий народ Твій, приготуй Твій народ. Умножь віру в народі Твоєму і дай повне дерзновіння. Приймати з дерзновіння, Господь. Приймати не на осуждення, але на благословіння, Боже даш. Нас трудолюб, благослови Ісус, нас і святи. Щоб ми, Господь, які будуть ламати, роздавати народові, Господь, і весь народ Твій, Ісус. Ми нуждаємося в Тобі. Господь, Боже, на Тебе, Господь, ми дякуємо. Благослови Твій народ, Господь, весь. Благословляй нас і будь з нами. Прославься Ти через нас і в нас. Вічний благословен наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Читає далі Слово Боже, каже апостол Павло, що він від самого Господа прийняв і те, що нам передав. Як правильно приступати до того важливого служення, відповідального служення, щоб нам не порушити Слово Боже, щоб нам достойними бути учасниками вечері Господні. І тому я читаю з 26-го вірша. «Ібо всякий раз, коли ви їдите хліб этот і п'єте чашу эту, смерть Господня возвещаєте, доколі он прийдет. Поэтому, хто буде їсти хліб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела крови Господи. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы.
будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Брати мої сестри, ми маємо провіряти себе, ми маємо готуватись до цього важного служення, відповідального служення. І був той час, коли ми готувались, коли ми мали пост і молитву, освящення. Той, хто на замічанні, хто на ісключенні, хто не в мирі з своїми ближніми, краще стриматись. Але я люблю казати, це не є вихід з положення. Саме краще вихід з положення – це примирятися, це освящатися, це готуватися, але не відкидати вечері Господні. Через те, каже, многі з вас немощні, больні і навіть немало вмирають, коли приймають участь недостойно, недостойно. І тому хай Господь допоможе нам дійсно смирятись перед Богом, провіряти самого себе, не ближнього свого. Каятись перед Господом, Господь її прощає, і ми маємо право приймати участь. Хто на замічання, хто на ісключення, хто є не член церкви, не приймав святого водохрещення, так і ви, люди, хай вас держаться. Але той, хто приймав святого водохрещення, хто повністю в мирі, Божого вам благословення. Принимайте це на благословення, не на осуждение. Тишиной объят Гефсиманский сад, и друзья твои беспробудно спят, слышен шум вдали, и огни горят, за тобой пришли, увести хотя, слышен шум вдали. Спасения позабыть отцов, умирал один за мои грехи, святый Божий Сын, позабыть отцов. Слышен шум вдали, и огни горят, за тобой пришли увести.
твоєї пісні. Просто наш думками повів туди, в Гефсиманію. Я не раз так думав, Господі, а чому за все своє життя, знаючи те, що Іуда предасть тебе? Ніколи Господь не розоблачив Іуду перед учениками, перед другими людьми. Знаєте, це теж його унікальний поступок, нашого Господа Христа Ісуса. Він все знав наперед, що його чекає. Знав, що жде його в Гефсиманії. І чому там, в Гефсиманії, він сильно плакав, молився, тоскував і казав, «Отче, о, єсі би могла принести ця чаша мимо мене, впрочем, не моя воля, а твоя да буде. О, якби ти міг принести цю чашу, але, впрочем, я для того і прийшов». Христос розумів, що він для того прийшов, щоб страдати, щоб помирати. Ісус знав наперед. Ви знаєте, як непросто, нелегко людям буває сприймати якісь трудності, коли ми їх наперед знаємо. Але коли людина їх не знає, ще легше. Але Син Божий знав все наперед. І коли питання стояло, хто піде для нас, хто прийде, щоб спасти людей від гріхів їхніх, Син Божий сказав, ось я, пішли мене. І він пішов, дорогі мої, прийшов раді тебе і мене. Чому? Тому що полюбив нас, вічною любов'ю нас полюбив. Ви знаєте, нам свойство любити тих, хто нас любить. Правда, любити тих, хто є праведник. Але Біблія каже, Христос полюбив нас тоді, коли ми були грішниками, коли ми дійсно були відчужденими закона, чужде обітування, але Син Божий нас полюбив і свою любов доказав на ділі. Як часто люди люблять тільки на устах, вони кажуть, я люблю, але Син Божий доказав на ділі, прийшовши на цю землю, взявши наші гріхи на себе і прибив до дерева, пішов на Голгофу і страдав, доказав цю любов наш Господь Ісус Христос. Давайте будемо за те завжди Його дякувати. І будемо своє життя посвящати для Нього, як важливо нам сьогодні, дійсно, повністю віддати своє життя для Ісуса. Для того, ради який спас нас, ради якого ми живемо на цій землі, який знову прийде, щоб забрати нас в небесні оселі. Хай Бог благословить нас і поможе нам бути Йому вірними до кінця нашого життя. Брати і сестри, я звертаюся до тих, хто хотів бути учасниками вечері Господні, готовився, але десь браття незамітно вас пройшли мимо вас. Дайте знати, якщо є такі. Немає.
Церква Божа. Святий Господь для нас дає можливість на початку ось цього 2015 року мати служіння в спомину смерті Господньої, причастя, приєднання до тіла і до крові Христової. Сьогодні ми чули, один із братів говорив, що первосвященик святеї святих міг зайти тільки з кров'ю один раз в рік, з кров'ю тварин. А ми з вами, Слово Боже для нас говорить, до євреїв написано, а ми з вами входимо в святиню кров'ю Ісуса Христа, новою і живою дорогою, яка відкрита через тіло Його, через Його розп'яття і через Його славне воскресіння. Брат і сестра, сьогодні ви і я маю право приєднатися, приторкнутися до нашого Господа Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, в Слові Божому написано неодноразово, коли люди приторкалися до Нього, сила виходила із нашого Господа Ісуса Христа. Люди отримували оздоровлення, свободу, волю, чи то від хвороби, чи то внутрішню волю. І сьогодні ти, якщо з вірою приторкнешся до Господа Ісуса Христа, ти отримаєш внутрішню свободу. Ти відчуєш, що Ісус Христос є твій Спаситель, і ти будеш це і сповідувати. Ти отримуєш свободу від хвороби, бо Він взяв наші хвороби і присвяхував їх там на Голгофі. Ми помолимося на цю чашею і благословимо її, Церква Христова, щоб приєднатися до крові Христової. Святий Боже, святий вічний, святий всемогутній, ми тебе дякуємо і славимо, що ти є наш Спаситель. Ми тебе дякуємо і славимо, що з Голгофи тече отая ріка благословіння для всіх народів, племен, язиків. Ми тебе славимо і величаємо, наш Христос, наш Господь, що ти нас зробив царами і священниками для Бога Всевишнього. І все це, Господь, твоя заслуга. Це заслуга великої ціни жертви Голгофи, крові пролитої за нас. О, святий Господи, благословити нас всіх, благословити кожного, щоб ми приторкнулися, щоб ми приєдналися до тіла і до крові Твоєї святої, і щоб Твоя свобода, яку Ти даєш, прийшла, Господь, в наш дух і прийшла в наше тіло. Якщо хвороба, щоб хвороба залишила наше тіло, Господи святий, і ми отримали в Тобі свободу і оздоровлення, бо Ти оздоровляєш і наш дух, душу і тіло. Ти всемогутній Бог, Тобі святому слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, коли браття будуть проходити понад вас, особливо дітки, ви можете присісти, щоб ніде не штурхнули братів. Беріть дуже обережно, старайтеся так, щоб капля, щоб глоточок попав внутрі. Хай Бог благословить. Приймайте з віри, як кров Христа Ісуса, яка має велику силу. Кров Христа, вона має силу прощаючу, обновляючу, освящаючу і зціляючу. І той, хто з вірою приймає як кров Христа, він отримує оздоровлення, хто має тілесний недуг. Так що хай Бог благословить вас. Приймайте з вірою.
Коли ми слухаємо ці псалми, настільки вони богодухновенні, глибокі псалми, які писали, я розумію, що люди під натхненням Святого Духа. Я би хотів, щоб наші собрання дійсно вибирали якраз іменно такі псалми, які назидають дійсно, які будують наш дух. Хай Бог благословить всіх хористів. У нас дуже багато хористів, багато груп. Я би хотів, щоб завжди наші групи, наші хористи розуміли, що я должен так прославити Господа, так співати, щоб небо радувалось, щоб це було приємно для Господа. Ще раз кажу, є дуже глибокі псалми. Настільки, я дивлюся, вони трогательні. Настільки ізобразили цю картину автор цього псалма, в цих псалмах. Це писалося під натхнення Святого Духа. Брати і сестри, можливо, чаша когось минула. Ви дайте про себе знати. Немає таких. Дорога церква, дорогі брати і сестри, ми щиро подякуємо Богу, що сьогодні цей перший раз в цьому 2015 році Господь допоміг нам переступити порог молитвенного дому і звершити вспомин смерті нашого Господа і Ісуса Христа. Ми співаємо псалом, «Что вину мені може смить, понечто лиш кров Ісуса». В другому місці ми читаємо, і весь народ прикасався к нему, потому що от нього ісходила сила і ісцеляла всіх. Ми сьогодні прикасалися до тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа, і ми стали учасниками. Я бажав би, щоб сьогодні Господь укріпив нас, і ми щиро подякуємо. І всі наші болізни, які ми маємо, ми сьогодні їх складемо перед Ісусом, і хай кров Ісуса Христа, Сина Божого, ісцелить, очистить, а ім'я Його хай буде прославлено. Молимося. Алілуя. Алілуя тобі. Слава тобі, дорогой наш Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми звершаємо цю молитву і призиваємо ім'я Твоє. Алілуя, слава тобі, Господь. Я благословляю Твій народ. Я благословляю ім'я Твоє, алілуя, ібо Ти є Бог живий, Ти є Бог добрий, Ти є Бог сильний, алілуя. Хай буде благословенно Твоє ім'я Святого Бога Ізраїлева, хай будеш Ти благословен живий Господь, який Ти нас покликав, збережи всю церкву, Господь і народ Твій. Слава Тобі, дорогому Ісусу, наша ціля молитва при Тобою. Аби Твоя храна прибула на місці сьому. Амінь. Алілуя. Алілуя. Всемогущий, великий, добрий Боже, ми Тобі велико і сердечно дякуємо, що сьогодні, в цей новий рік, ми можемо учасниками бути Господь тілі і крові Твоєї. Я благословляю весь народ, всю церкву, малих і великих хористів, я благословляю ім'я Твоє, також братів-служителів. Я благословляю ім'я Твоє, Господь, і прошу, даби Ти на цілий рік благословив нашу церкву. Благословив наших братів-служителів, всіх хористів, всі служби наші благословив. А також, Господи, в кого є нужди, проблеми, болізни, Господь, хай вони уйдуть, Господь, і Твоя кров святая да очистить, омоє і убілить. Ми Тобі щиро дякуємо за проведення цього собрання,
і також надальше просим благослови твій народ. Укріпи, Господь, тих, які не могли сьогодні бути з нами в церкві, які дома, Господи, до яких браття підійдуть з преломленням, також їх благослови, Господь. Хай ім'я Твоє буде прославлено, а Тобі, чудному великому Богу, честь і слава повіки. Амінь. Брати і сестри, можете всі присісти. Зараз у нас буде матеріальний збір. Новий рік починається. Давайте ми будемо все по-новому. Я казав один із братів, каже, щоб наше життя мінялося тільки в кращу сторону. Будемо старатися і жертвувати во ім'я Господа. Ми дякуємо вам за ваше пожертвування в прошлому році. Та і вже ми говорили, що ви дуже гарно жертвували. Хай Бог благословить вас, що за цей короткий час, 2.5 роки, як ми купили це приміщення, ми вже виплатили 1.5 мільйона цього здання. Дай Бог, щоб ви в цьому році ми могли виплатити, тому що зараз ми маємо низький процент. Якщо дасть Господь, і ми так віримо, що в цьому році ми почнемо будівництво, почнемо реконструкцію. Зараз документи знаходяться в городі. І сьогодні брат Ігор вже нагадував про те, що коли ми молилися на Новий рік, то було таке слово для нього, хоч він його не пустив, що Господь бажає нас благословляти, що благословить і наше розширення. І Бог буде завжди з нами, тоді, коли ми будемо з Господом. Якщо ми будемо любити Господа, служити Богу, любити друг друга, Бог нас ніколи не оставить. Так що зараз пожертвування. Пожертвування на наш общий фонд, на будівельний фонд, хто має жертвувати, будь ласка. І хто не пожертвував на похоронний фонд, так само можете пожертвувати похоронний фонд, хто є должником. Значить, така просьба є, щоб діти, які участвують в дитячому хорі, сьогодні вечором вони будуть приймати участь, щоб ви їх привезли на 5 годин вечора, на годину раніше. Будь ласка, привезіть їх на годину раніше. І діти 3 класу, щоб сьогодні теж прийшли на 5 годин, тому що вони будуть приймати участь в вечірньому собранні. Так що, будь ласка, діти 3 класу на 5 годин в 3 зал. Там ви будете мати репетицію, підготовку до зібрання. Значить, мені сказали про те, що Льоня Залуцький, який є дуже хворий, вчора він до мене дзвонив, просив, щоб ми молилися, тому що сильно болить зуб, рвати не можна, тому що розріджена кров. І зараз його забрали в госпіталь. Забрали його в госпіталь. Будемо молитися, щоб Господь укріпив його. Якщо Господь його готовить до переходу, значить, таке Боже приділення, ми не можемо змінити Боже приділення, але щоб Бог дав йому силу пережити це, перенести, тому що коли тяжкі великі болі, його нелегко тоді переносити. А що будемо молитися за Льоню Залуцького? Хто має з братів ще об'яви, будь ласка, браття. Дітя. Що, то Залуцького не підуть? Молодь тепер? Ні, значить, теж Господи забрали. Молодь, все рівно, якщо ви мали йти сьогодні до Залуцьких в сім'ю, якщо він в госпіталі, то не підете, але будуть йти, молодь, в друге місце, будь ласка, відізвіться і сходіть з братами-служителями, які підуть посіщення до хворих. Новий рік почався, з новими силами давайте його почнемо. Завтра молодіжне служіння, молодь не забувайте, всі завтра на молодіжне служіння. Якщо доживемо середи, в середу буде свято, велике-велике свято на Україні, звідки ми виїхали, із других республік. Я думаю, що ми так само будемо тут святкувати. Давайте всі прийдемо, як в перший день Різдва, всі прийдемо в середу на служіння, побудемо, порадуємося, ще раз відсвяткуємо з нашими земляками. І найбільше, що ми зможемо зробити, то помолитися за наш народ, який там остався. І не всі вони можуть так святкувати, як ми святкуємо. Я навіть чув, що Павло Лаць, який був в нас, він отримав, коли він був тут, він отримав, не знаю, наскільки то правда, але мені так сказали, отримав повістку в інкомат. Ну, я не знаю, чи мали його вчити, як воювати, йти туди на схід, чи що вони мали з ним робити. Ну, я думаю, що таких повісток получать багато наших братів, які є християни віруючі. Перед ними велика задача, і те має початися в цьому році. Давайте будемо молитися. Вони самі розуміють, люди, що війна, оружієм, силою, там ніхто нічого не зробить на Україні. Треба сідати за стіл переговорів. Того не виходить. Але Бог, в руці якого серце царя, він може зробити. Ми можемо помолитися щирою гарячою молитвою за наш народ, щоб вони все-таки мали радість і святкували це свято народження Ісуса Христа. І щоб все-таки цей рік, який наступив, щоб був роком миру для наших братів і сестер. Хай Бог вас благословить всіх. Брати і сестри, я завжди нагадую, щоб через ту ситуацію, яка сталася на Східній Україні, щоб в нас ніколи не було ніякої ворожнечі між українцями, русскими,
білорусами, молдаванами. У нас має бути любов. Ми є всі брати і сестри. Ми всі розуміємо, що ненормально те, що там робиться. Ненормально. І навіть русські люди розуміють, що це неправильно, це ненормально. Погано, що лється кров. І ніхто того не хотів би. Але щоб не було ніякої ворожнечі, ми будемо любити один одного, поважати далі, щоб у нас дійсно була така братська любов. Я коли співали в цій пісні грузини, армяни, осетіни, слав'яні, я скажу, і русські, українці, білоруси, всі вони браття во Христі Ісусі. Так що ми є всі брати і сестри в Христі Ісусі. Так що ніколи не спорте за це, що робиться. Краще помолитися, тоді ми не нагрішимо. Якщо будемо щось доказувати, правоту спорити, то можемо нагрішити язиками своїми. Так що будемо молитися за Україну, все, що ми можемо допомогти. Матеріально допомагати їм. Ми збираємо, значить, гуманітарну допомогу на Україну для біженців. Будь ласка, привозьте. І дасть Бог життя, ми закажемо контейнер і відправимо. Що можемо допомогти, будемо допомагати, молимось. Оце наша задача християн. Дорогі брати і сестри, ми хочемо подякувати Богу за благополучне народження нашого синочка Славіка і Ілона Губарик. Поздравляю Славіка і Ілону Губарик, хай Бог благословить вашого синочка, хай дасть здоров'я для Ілони. Дорога церква, помоліться, будь ласка, за нашого синочка Сашика. Йому 8 років. Він захворів, щоб Господь його оздоровив. Дякуємо, сім'я Василюк. Буде молитися, щоб Господь його оздоровив. Прошу помолитися за нас, за моє здоров'я. Грип і дуже кашляю. І ще редикуліт. Не можу ходити в церкву. Вірю в молитву церкви. Дякую за молитву сестра в Господі Лариса. Буде молитися. Просимо церкву помолитися за спасіння наших синів. Батьки просять. Дорога церква, прошу помолитися за мого сина, щоб його Господь, Бог спас, просить мама. Помолитися за наших дітей. Благословіть молитвою Аліну, Веніаміна, Софійку, Кузьміч. У них день народження. Хай сам Господь зверне, збереже їх долю. Благословіть, щоб завжди служили, значить, Господу. Батьки просять. Поздравляємо всіх, кого день народження. Боже благословення вам. Дорогі брати і сестри, підтримайте нас в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння і звільнив від залежності гріха та повернув до церкви. Дорогі брати і сестри, ми просимо вас, може, у кого із вас є ще добрі матраси чи дивани, взагалі, що з мебелів, то пожертвуйте для сім'ї, яка тільки що приїхала до Америки. Такі, що в них немає за що придбати. Вони такі, що немає їх за що придбати. Якщо в когось знайдеться щось, то дзвоніть по телефону, тут є номер телефона. Може, у когось є машина на виплату, щоб їздити на роботу, то теж можете подзвонити по тому телефону, щоб продати на виплату, тому що видно, у них немає грошей. Значить, якщо у кого є лишні меблі в хорошому состоянні, будь ласка, зверніться до тих, хто оставив телефон, і ви можете пожертвувати, зробити добру справу. Все рівно вони у вас лишні. Для того, щоб десь вивозити їх, то у нас ще треба платити гроші. А так, приїдуть, заберуть. Тільки, щоб були хороші. Тут є номер телефону, візьмете. 253-391-2550. У наших дітей Назара і Софії Бошко день народження. Хочемо, щоб ви разом з нами помолилися і благословили їх. Щоб вони були благословені і хранімі Богом. І щоб служили Богу від щирого серця. Батьки просять. Поздравляємо Назара і Софію. Днем народження, хай Бог благословить вас. Значить, я вже говорив, щоб діти раніше приїхали. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог дав йому покаяння і звільнив від залежності гріха. Батьки просять. І ще, брати і сестри, помолитися за Андрія Кузьміч. У нього вчора було день народження. Хай Бог благословить його надалі, дасть духовних сил і здоров'я укріпить. Дякую за молитву, дружина і діти. Андрій, теж поздравляємо тебе. Хай Бог благословить, укріпить. Ну і Люба Терехов, поздравляємо тебе, вчора було день народження. Таня Лаць, те, що я знаю, сваха наша, теж вчора було день народження. Поздравляємо, Боже благословення. І всіх іменинників, кого ми не знаємо, ми вас поздравляємо, вам Боже благословення бажаємо, здоров'я вам, радості в житті. І саме головне, щоб ви служили Господу, любили Бога, щоб в сім'ях ваших був мир, взаєморозуміння, і щоб діти служили Господу. Це найбільше нужда і бажання для батьків. Так що всім вам Божого благословення. В кого ще є нужда, будь ласка, можете сказати?
Сестра Рая переболіла, зараз дякує Богу, що може бути зібрані. Всім дякую, хто її відвідав, хто молився за неї. І ще молиться за Сережу і Олю. Слава Богу. Чуєте, брат Василька, що машина повністю розбита, така переверталася, да, брат Василь, як я чув. Але він залишився живий, невредимий, без поломок. Так що попав на слизьку дорогу, і машину перевернуло, але брат Василь сьогодні в зібранні. Так що дякують Богу. Метал воно таке, що восстановиться, але саме головне – здоров'я. І Бог дає здоров'я. Кого ще є нужда? Церква дорога, давайте ми воздамо Богу славу за це зібрання, яке мали. Всі ці нужди принесемо перед Боже лице. Попросимо, щоб Господь являв свою милість над тими, хто є хворий. Преклоняючи коліна, молимося всі. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, Господи, за це зібрання. Перше зібрання хліболомення, Господи, ми мали в цьому новому році, Господь та Бог, ми тебе щиро дякуємо за твоє благословіння, за мир і спокій, які ми бачимо, Господь, за мирне небо над нашими головами. Ми дякуємо тебе, Господи, Бог, що ти продаваєш времена тради. І сьогодні ми є в домі молитві перед тим лицем, Господь, як багато людей сьогодні хворіє. А ти дав нам здоров'я, могли прийти, Боже наш. Але за цих хворих, які не могли прийти в зібрання, які знаходяться вдома, Ісус в хворобі. Наша гаряча молитва, щира молитва, Ісус, ісцелити їх. Дай їм здоров'я, Господь, щоб вони знову прийшли і воздали тобі Богу славу. Ісус, дорогий, я прошу тебе благословити твій народ. Благослови нашу церкву, Господь, на цей новий рік. Господь, Божий Бог, ти ж. Пішли, Господь, Божий Бог, ти ж. Обільню твою благодать, Ісус. Ми хочемо бачити силу твою, славу твою, зібрання твого народу. В цьому новому році, щоб багато ще Господь тих, які відійшли від тебе, повернулись до церкви, могли воздати тобі славу. Це найбільше наше нужда і переживання, щоб грішники каялися сьогодні, Господь, щоб ті, хто є залежний від всякого гріха, освобождалися від цього гріха. Боже наш, я умоляю тебе, Ісус, освобождай. Ти є Бог сильний, щоб спасати від любої хвороби. Боже наш, ти сильний Бог, щоб Господь спасати від всякої залежності, Господь, наш Бог, ти ж. Я умоляю тебе, роби свою славну роботу, Ісус, дорогий. Торкнись кожне серце, подивись на сльози батьків, які молять тебе і просять, Господь, за своїх дітей. Боже наш, я ще раз тебе прошу, Ісус, спаси, спаси такових, Господь. Ти бачиш Льоню Залуцьку, якого відправили знову в госпіталь. Боже наш, наша молитва тебе утоляє ці болі, тяжкі болі, Господь, та Бог, то ж. О, як нелегко, не просто, Господь, коли болить тіло все, Ісус. Наша молитва до тебе, удали ці болі, Господь. Якщо ти готовий ще до переходу, то умнож його віру, Господь, укріпи його віру. Дай йому повну надію, уповання на тебе, Господь, Тарі Бог, що він міг з радістю перейти в ці небесні оселі. Наш Господь, дорогий, але що ти ще продовжуєш йому життя, то ісцели його, Господь, удали ці болі, що він міг прийти в собрання воздати тобі славу. Боже наш, Лену Присяжнюк, Господь, ми тебе просимо, дай здоров'я для неї. Але що ти її також готовиш до переходу, ми так кажемо, Господь, впрочем, не наша воля, але твоя хай буде. На болі її удаляй, Господь, Тарі Бог, і укріпляй, і благословляй, Ісус, рі. І давай, Господь, віру, і умножай, Господь, віру, Боже, наш серці. Ще раз тебе прошу, Ісус, благослови тих, хто, Господі, має день народження, або мав вчора, Господі, Боже, благословляйте їх.
Боже наш, їхні долі благословляй, сім'ї їхні. Я знаю, що найбільше нуждає їхня, щоб і вони, і діти їхні були спасені, щоб війти в город воротами. Боже наш, благослови. Боже, брат Василь Губарик заявив про те, що вчора він попав в велику аварію, але живий невредимий, і тебе дякує. Слава тобі, Господь, хвала тобі, що є Бог, який наблюдав той момент і зберіг його, Господь, життя. Зберіг, що він без всяких поломок, без царапин. Алілуя тобі, Господь. Сьогодні, Господь, раю Дежню дякувала тебе, що вона знаходиться в зібранні вже, Господь, після хвороби. Боже наш, і всі, хто, Господь, отримав зцілення, тебе щиро дякуємо сьогодні, Господь, та не Бог, ти ж. Надалі просимо, бережи. Бережи всяких хвороб, Господь, від грипу, який сьогодні так ходить. Боже наш, бережи, Ісус. Наша щира молитва за Україну. Боже наш, ми радуємося, що в нас мир і спокій, благополуччя. А там немає миру на Східній Україні. Боже наш, пішли мир для України. Ісус, дай зрозуміти, Господь, людям, що ніякою силою, Господь, ніяким оружієм вони не достигнуть миру, а тільки на колінах, коли будуть прославляти тебе, коли будуть славити тебе, коли будуть, Господь, жити для тебе, молитися і своє життя посвятити для тебе, Господь. Тоді прийде мир і взим розуміння, Господь, прийде від тебе свобода. Боже наш, я ще раз тебе прошу, дай, Господь, мир для України. А наші браті, Господь, збережи. Нелегкий час вони там знаходяться, Господь, коли викликають їх воєнкомат, коли їх посилають, Господь, на ці місця, Боже наш, там, де воєнні дійства. Боже наш, бережи наші братів. Храни, Господь, дай Бог теж. Ще раз тебе прошу, Ісус, залишайся з нами і благословляй нас. Ми нуждаємося в тобі, наш Господь. І хочемо цій землі тобі догодити. Твою святу волю виконати, Господь, тебе проставити достойною славою. Бо ти достойний слави, достойний ти хвали від нас, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам.